Наталю, у мене вчора такий ексцес. Ексцес – крайній прояв певного явища чи порядку, порушення або відхід від стандарту. Трапився, що я не можу не поділитись. Ого, я вже заінтригована, давай. Словом, посварилась я вчора з Лізою, бо зафрендила. Зафрендити – додати людину до кола друзів на якомусь ресурсі чи соціальній мережі. Її Юру в інстаграмі. Вона на мене почала злитись, бо думала, що я хочу його відбити, чи що? Ото халепа. Вона завжди була такою емоційною і ревнивою. А мене вчора почав епікфейлити ти, Ігор. Епікфейл – негативна оцінка результату дій особи на інтернет-форумах щодо сказаної фрази, створеного малюнка, відеоролика тощо. Напевне, злиться через те, що не пішла з ним тоді на побачення. Я пам'ятаю, як він тоді образився. Ти зачекінилася зі мною в клубі. Зачекінитись – спосіб позначити своє місце знаходження на карті. А він зрозумів, що ти його обманула. Шкодую через цю ситуацію. Але, гадаю, ми з ним помиримося незабаром. Я теж сподіваюся, що з Лізою в мене налагодяться стосунки. Окей, давай ще ввечері зустрінемося. Домовилася, я зателефоную.